Отче, молимо за святішого вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, за блаженнішого верховного архієпископа нашого Кирсвятослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кирволодимира, за полюбивого єпископа нашого Кирвасилія, за тих, що служать, послужили в святому храмі цьому, за отців наших духовних і за всіх Христі братів наших. Благословенне царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Мир, Господеві, помолімся. За мир звісок і спасіння душ наших, Господеві, помолімся. Святого Духа. Ну, Галит. О,